Вітаю. Тема нашої розмови сьогодні – кір. Чим небезпечна ця хвороба і її ускладнення? І як від неї уберегтися? Поговоримо сьогодні з лікарем-епідеміологом Марією Павєлєвою. Вітаю вас, пані Марію. Вітаю. На початку нашої розмови, перед тим, як ми обговоримо цю тему, яка зараз, на жаль, актуальною стала для нашого регіону, ми подивимося сюжет. Найбільше дітей захворіло цього місяця. Минулого року епідеміологи не зареєстрували жодного випадку захворювання на кір в області. А цьогоріч на Тернопільщині зафіксували 96 випадків захворювань на кір та 9 випадків спалаху. Перші рази захворювання на кір почали реєструвати ще у червні. Здебільшого на кір хворіють діти. В цілому у нас 7 спалахів зареєстровано. В цьому році діючих у нас є зараз по корі, це 3. Це є місто Тернопіль, де є 40 випадків захворювання в цілому, хоча там виходять не тільки жителі міста Тернополя, там є пов'язані відповідні випадки, це є і Тернопільський район, і Збаражський район. Є в нас в Тернопільському районі зареєстрований спалах, це організований колектив, дитячий садок, село Чернелів-Руське. Там є 4 особи, із них 3 дітей. І є Бучицький район, село Возилів. Там кількість захворілих зараз складає 8, із них 5 дітей. Лікарі зазначають, що ріст захворюваності насамперед пов'язаний із недостатнім рівнем вакцинації. Зокрема, загальна кількість дітей, які вакциновані проти кору, на сьогодні складає 84%. Для того, щоб припинити циркуляцію вірусу, потрібно, щоб цей показник сягав 95%, кажуть лікарі. Наразі вакцини проти кору у медичних закладах Тернополя вистачає. Щеплення дітям від корі проводиться планово, це в 1 рік, та ревакцинації проти корі в 6 років, а також щеплення підлягає діти, які не щеплені по тих чи інших причинах і були в контакті з хворим на кір. Такі діти повинні щепитися в перші 72 години від моменту контакту з хворою людиною. Доказано, що в цей період ще виробляється імунітет, і такі діти мають можливість не захворіти на кір. Під час інформаційно-профілактичних заходів, які проводять в області, медики закликають людей робити щеплення. Батьки дітей по-різному ставляться до вакцинації. Я думаю, що треба робити для профілактики. Краще, бо так, бо багато хворих. Робили вакцинацію. Ще давніше, так. Ну, треба. Переживаю, щоб не захворів. Хай краще буде вакцинований. Вакцинацію ми почнемо робити тоді, коли я буду впевнена, що імунна система моєї дитини здатна от все це витримати, і він не буде потім мати на якихось негативних наслідків. Справді сказати, нашим педіатрам не довіряю в цьому плані. Не можна нам алергію має, атопічний дерматит. Ми йдемо якраз до алерголога, щоб продовжимо. Садочок не ходимо, теж заборонили нам. Надалі епідеміологи обласного лабораторного центру прогнозують, що кількість випадків захворюваності на кір буде збільшуватися, адже в осінньо-зимовий період вірус поширюється найактивніше. Власне, чому в осінньо-зимовий період вірус поширюється найактивніше і чи на нинішній день які вже цифри, показники? Ну, вся справа в тому, що для корі характерна якраз осінньо-зимовий період, тобто взагалі найбільше зимовий період, це характерна сезонність для даного захворювання. Взагалі кір – це таке захворювання, воно, в принципі, є кероване, так? Ми кажемо, що кероване через те, що є щеплення проти даної інфекції. В нас, в Україні, зокрема в нашій області, ми говоримо про те, що це не керована інфекція. Чому? Враховуючи те, що попередні роки наша область і взагалі Україна незадовільно отримували, були забезпечені препаратами для проведення профілактичних щеплень, зокрема проти кору. Відповідно, показники охоплення, вони сягали де 30%, де 40%. Тому ми говоримо про те, що накопичилася велика кількість неімунних людей, тобто ті, які не мають імунітету до даного захворювання. Це перш за все, тому що це є якраз та маса людей, яка може сприймати збудник і, відповідно, не має захисту. По-друге, для корі характерні певні періоди росту і падіння, тобто є зріст захворюваності певні роки, і через кожних там у нас, скажімо так, 5-6 років йде зниження захворюваності. Ми мали попередні спалахи, це був 2001 рік, 2006 рік, 2012 рік. Відповідно, ми ніби і через 5 років так виходить. Ну так, 5, бачите, це потягнулося так. І в принципі ми прогнозували, що 2017 рік це буде ріст захворюваності, враховуючи, що є певні ще й причини до того. І таким
таким чином, відповідно, якщо є великий ріст захворюваності, тоді немає характерної, скажімо, сезонності. Тому що кожне захворювання має свою сезонність, так як гострі респіраторні. Вони є в певний проміжок часу. Хоча вони можуть реєструватися і влітку, але більше ми їх очікуємо коли? Коли починається похолодання, тобто в осінньо-зимовий період. Таке ж саме і для кору. Звичайно, ріст почався у нас і циркуляція, скажімо, реєстрація почалася з червня місяця, тобто це не характерно абсолютно для кору, але це вже показувало те, що ріст захворюваності є і що ми в цьому році будемо і спостерігаємо значне зростання захворюваності. Ми в сюжеті говорили, що станом на вчора у нас було 49 випадків первинних в цьому місяці. Станом на сьогодні у нас вже є 57 первинних діагнозів корі. Тобто ми говоримо про те, що реєструються випадки, враховуючи те, що це повітряно-краплинний механізм передачі. Це в Тернополі поповнили ця кількість чи десь це по області? Це є і Тернопіль, і є Теребовлянський район, Зборівський район. Тобто ми не можемо сказати, що вже задіяні всі території, але, скажімо так, наближені території, це Збаражський, Тернопільський, Теребовлянський райони, там вже реєструються випадки захворювання. Крім того, що характерно для кору, що джерело інфекції, тобто дитина чи доросла людина, є заразна досить довгий період. Тому що вона, ще навіть коли сама не хворіє. Ще сама не хворіє. Тобто в такий скритий період, той період, коли вона вже могла, наприклад, заразитися від іншої людини, в останні дні інкубаційного періоду, тобто тоді, коли ще немає проявів. Коли з'являються перші прояви, це може бути підвищення температури, може бути якийсь там нежить. Тобто в цих 4 дні і в перших 4 дні висипання, то в цілому людина є заразна 10 днів. І в цей період, тому воно так швидко поширюється, і відповідно ми маємо таку картину на сьогодні. Відповідно, дійсно, як було сказано, захворюваність буде поширюватися далі, тому що відповідно є багато сприятливих факторів, ми їх бачимо на сьогоднішній день. По-перше, це є діти і в організованих колективах, вони хворіють. Це повітряно-крапельна інфекція, так? Звичайно, це повітряно-краплинний механізм передачі, і відповідно збудник легко поширюється, зокрема, серед чому ми найбільше переживали, тому що це дитячі колективи, організовані колективи. Відповідно, наш спалах в цілому і підвищена захворюваність розпочалася з Бучицького району, з організованого колективу, де там досить багато, в червні місяці захворіло багато діток і багато з них були не щеплені. Чи часто хворіють дорослі? І до якого віку взагалі? Є якась така межа, до якого віку людина може доросла захворіти? Мабуть, межі такої немає. Ми попередні роки реєстрували, то казали, що там 47 років. В цьому році ми вже зареєстрували хвора 50 років. Тобто бабуся доглядала за внуком і відповідно таким чином захворіла. Хоча, більше, звичайно, хворіє дітей, але хворіють і дорослі. Хворіють вони це тоді, коли вже є безпосередній контакт з хворою дитиною. Чи правда, що дорослі переносять хворобу важче? Чи це міф? Все це залежить ще від індивідуальності організму. І взагалі ми говоримо про те, що в більшості випадків, як ми бачимо по дорослих, в цьому році дорослі в нас хворіють, але немає випадків ускладнення серед дорослих. Вони проходять в легкій формі і, відповідно, є амбулаторне лікування. Значить, серед дітей у нас було зареєстровано в цьому році 2 випадки ускладнення. Це бронхопневмонія і енцефаліт було зареєстровано. Це, власне, ті ускладнення, які дає кір. Так, звичайно, і ще й летальність, тому що ми чули і знаємо, що в Одеській області є летальні випадки захворювання на кір, і діти були нещеплені, відповідно, звичайно. У нас немає, ні, у нас на щастя, немає, поки так, що. І ми, мабуть, цим радуємося тим, що все ж таки в нас немає, і зараз проводяться щеплення, відповідно, дитячого. Тепер якраз стосовно щеплень. Всі чуємо і кажемо, що треба ще проводити щеплення від кору. Давайте розкажіть, можливо, ще раз глядачам механізм, куди треба йти звертатися. Чи можна просто прийти в аптеку і купити вакцину, чи треба все-таки йти до сімейного лікаря, до дільничного, до педіатра, якщо це дитина. От, власне, механізм проведення щеплення. Як це зробити? Взагалі, кір – це така інфекція, яка занесена в календар профілактичних щеплень і відноситься до обов'язкових щеплень. Згідно календаря, щеплення проводяться в 1 рік, це 12-15 місяців, і в 6 років.
Ці щеплення раз занесені в календар, значить вакцина на них повинна поступати централізовано. Угу. Тобто через бюджет, центральний бюджет закупляється і поступає вакцина централізовано в область. Далі вакцина роздається на лікувальні заклади, там, де є кабінети профілактичних щеплень. Угу. Відповідно, медики, сімейні лікарі, педіатри, вони щорічно проводять перепис населення. Відповідно, вони для того, щоб вони спланували дітей на щеплення. Ці діти повинні стояти на обліку в дитячих консультаціях, відповідно, в центрах сімейної медицини. І, відповідно, якщо вони бачать вікову категорію дітей, самі медики запрошують батьків для проведення щеплення. Якщо, скажімо, календар, пропущений календар щеплень, звичайно, що тоді є робити? Такі, в такій ситуації батьки можуть самі звернутися до сімейного лікаря і сказати, тому що якщо пропущено різні причини, або батьки відмовилися, або на той період, коли не було вакцини, тому ми це також. Зараз вакцина є? Зараз вакцина є, і безпосередньо ми навіть є вакцина на тих дітей, які не були включені до календаря профілактичних щеплень, іменно ті дві вікові категорії. Що робити дорослим? Хто знає, наприклад, з дитинства, що немає прививки, що робити? Це є доцільно ще робити, щепитися зараз? Ну, доцільності зараз? Немає. Можна щепитися лише до 30 років. Це говорить так. Календар. Ну, взагалі, наші нормативні документи про те, що щепитися можна до 30 років. Відповідно, ті, хто не мають щеплення і точно про це знають, ну, то це треба звертатися до сімейного лікаря. Ну, в даній ситуації вакцина у нас в переважній більшості розрахована на дітей. Угу. Якщо це дорослий хоче щепитися, то, звичайно, треба звертатися вже в аптеку, і, відповідно, таку вакцину вже треба придбати за власні тобто, кошти. Тобто, давайте підсумуємо. Якщо це календарні щеплення, це все робиться безкоштовно. Якщо збилися з календаря, скажімо так. Ні, якщо збилися з календаря, це також воно йде, тому що на тих дітей, які збилися з календаря, ми їх також включаємо в план. Тому що ми з року в рік включали цих дітей, тому що ці діти були недощеплені, і ми, в принципі, їх включали в план. Можливо, частина дітей десь не була не включена в зв'язку з відмовами батьків, але більша частина дітей все ж таки була включена в цей план. Де проводять щеплення? Щеплення проводять в кабінетах профілактичних щеплень. Це є при дитячих поліклініках, це є в центрах сімейної медицини, якщо це є сільська місцевість, це є ФАП, амбулаторії, там всюди є кабінети профщеплень, вони є обладнані, відповідно, там проводять. І якщо хоче собі зробити людина доросла, до 30 років, ви сказали, то можна просто піти в аптеку і купити собі вакцину. Ну, все рівно треба звертатися. Також обов'язково треба звертатися, відповідно, і людину зафіксують, відповідно, подивляться, чи є, немає протипоказів, людина. Ну, є в нас ще таке поняття, як щеплення за епідемічними показаннями. Так, і якщо це людина, наприклад, якщо доросла людина, вона може бути щеплена і за епідемічними показаннями. Якщо це є в нас організований колектив, в якому реєструються випадки захворювання, і якщо ця вакцина закуплена за кошти місцевих бюджетів, тому що, в принципі, вакцина за епідпоказами, вона також виділяють кошти органи місцевого самоврядування. Ну, про епідемію поки що ще не йдеться. Коли. Ну, ми просто говоримо про те, що в нас є підвищений рівень захворюваності. Підвищений рівень захворюваності є не лише в нашій області, а й в сусідніх областях, і взагалі в Україні. Відповідно, в нас реєструються спалахи захворюваності, як ми вже говорили, є 7 спалахів захворювань. Тобто це пов'язані між собою випадки, які мають спільне джерело, і відповідно при спілкуванні ці діти, там можуть бути і дорослі, вони включені безпосередньо вже пов'язані між собою таким чином. Тому що попередні наші спалахи, 4 спалахи, вони були локалізовані, відповідно спостереження велося 21 день, і таким чином вогнище локалізоване, відповідно. Зрозуміло. Якщо єдина умова, я так зрозуміла, щоб хвороба пішла на спад, це от в сюжеті прозвучало, 95% дитячого населення мало би мати прививки. Якщо так буде, можна тоді не очікувати кору. Звичайно, так, це так. Але вся справа в тому, що зараз дуже важко це наздогнати. Ті прогалини, які в нас були, тому що, можливо, би захворюваності не було, якби вже тих 95% у нас були. Так. Враховуючи те, що вакцина була в попередні роки з перебоями, в цьому році так, ми вже більш-менш отримували регулярну вакцину, але тим не менше, десь також її не вистачає.
постачало, і відповідно певна кількість дітей щеплена була ще в літній період. Іншим, можливо, термін не підходив, можливо, інші були причини. Зараз, ну, мабуть, це також важко, тому що вже починаються гострі респіраторні вірусні інфекції, так, які, важко, можливо, вибрати десь період, якісь можуть щепитись, бути тимчасові протипокази. І тому зараз, звичайно, не так уже легко щепитися, хоча ми закликаємо всіх батьків подумати про те, що все ж таки захворювання краще попередити, ніж ваші діти будуть хворіти. Що ж, пані Марія, я вам дякую за вичерпну інформацію. Нагадаю, у нашій студії була лікар-епідеміолог Марія Павєлєва. Не хворійте, на все добре.